Всім привіт! Ви на каналі Емо Пустеля, і ми зараз граємо в гру, яка, якщо зараз завантажиться, ми дізнаємось, що це за гра. Да, інтрига, інтрига. От, поки напишіть, як у вас справи. А це ж не цей, не стрім. Ну, все одно напишіть, як у вас справи в коментарях. Угу. А гра не хоче завантажу. А, ні, завантажилась. Ого. Ого. Що це з тобою? Привіт. І тобі привіт. Так. Так, так, так. Це такі звуки видаєш. А які у нас є тут мови ще? А, так, корейська, фінська. О, Ukrainian берем. А, да, ні, у нас такого нема. Такого є, таке є. Я не знаю, хто ти, але я тебе боюся. Так. Значить, гра у нас називається Adventure, і я хотіла подивитися, хто її робив. Да. Лупімут. Точно, він же з самого початку. Мені трошки ця графіка нагадала Amanita Design, і тому я хотіла подивитися, чи це воно, чи це не воно. Але ні. Це інша самобутня, мабуть, студія. Так, ну добре, щось ми затримались. Отже, починаємо грати за нашому раху. Тум-пурум-пурум-пурум. А що означає Chapter 1? Це тільки перша глава. А, так, а щось можна тут поклацати? Нічого не можна поклацати. Привіт, чувачок. Хоч би штанці надягну. От. Як грати? Ну, як грати? Комбінувати предмети інвентарю, підказки. Це права клавіша миші. Tab – це у нас що? Меню завдань. А, так, і натиснути двічі, щоб бігти або перейти на іншу локацію. А, зрозуміло? А що зрозуміло? А можна потім, якщо що, ще раз подивитись? Ого, то ми в якомусь парку. Чи замислювались ви коли-небудь, виглядає світ очима мурашки? Ласкаво просимо макросвіт. Це мурашник, де сотні мурашок працюють день у день. Але тут є один неординарний мураха. Знайомтеся, це Флорентін, мураха-винахідник. Вся ця щоденна рутина роботи йому страшенно ненависна, тому він винайшов механізм, який робить все за нього. Це не просто так, а заради виконання заповідної мрії. Мрії побачити світ. Ого. А, до речі, цікаво, чи не говорить він... О, нам знову розказують, як грати. Це добре. А, я от переживаю, чи не говорить він голосніше за мене. Бо це тоді не буде сенсу в такому дубляжі. Точніше, це навіть буде не дубляж, це буде поверх озвучка тихіше за оригінал. Так. Привіт. Добрий ранок. Прокидайся. Привіт. Привіт, Улі. Ти так, що так примружився. Так, ти хочеш поїхати в Пізу, хочеш поїхати в Париж і хочеш поїхати в США, так? Так, що клацать? А, так, не можна клацать. А чому не можна клацать? Можна. Ага, оце він хоче всюди поїхати, чи в Великобританію хоче поїхати. Так, і що ти хочеш? А, до речі, це ж цей Кембл, цей суп, який ще малював Ендрю Уорхол. Енді Уорхол. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ага. Так. І що ти скажеш про механізм? Ой, вибач. Ти поламала мій механізм. А, я його доламав. Я молодець, я така. Мураха, ти ж його робила. І що ти зробив? Що ти в мене кидаєш? Ти чого в мене кинув? А ну, що це за манери? Кажу я, яка поламала його механізм. Ну, окей. Це я винна? Це я? Чого ти на мене пальцями тикаєш? Знайди нову деталь, щоб полагодити механізм. Окей. Так.
Виберися з кімнати. А це наше завдання. О, мені подобається, як пальчиками ніжки. До речі, це оманливо. Взагалі не як Аманіта дизайн. Це така прям оманлива оманливість. Оманливість. Так, іди посиди, подумай. Чи це стіл? Чекай. Опа. Так. А він вважає, що він взяв якусь деталь. А ну давай, якщо ми це... Це треба, мабуть, щось пришити. А ну давай сюди. Ні, не дає об'єднати. А ну, тримай. Ой, вибач. Що це з тобою? А ну, якщо тебе ниточкою обмотати? Ти що робиш? На тобі гудзик. Ой, з ким я маю справу. Так, ну добре. Так, він згадав про мураху матку, да? Чи хто це? Ану, візьму оце. Так, о, якісь картини. Так, це він мріє побачити ой, Ейфелеву вежу. Так, це він все одразу хоче побачити. Отут якісь детальки, ну пошукай, може тут є те, що тобі треба? Ну, ні? Ну, добре. На, лягай на гамак, відпочивай. Вже натомився, ні? Так. Ну, як не натомився, то окей. Угу. А що ми з цим гамаком можемо робити? І... Ну, я розумію, що ти хочеш полагодити. Я теж, якби, не дуже проти. Так. Ага. І що з цим робити? Мені здається, що не просто так, тут є гамак. Так, це стілець. Давайте просто підряд це комбінувати. А як він казав, треба об'єднувати? Так, я не знаю. Ну, давайте... Ні, ну, має бути якась логіка. Правильно ж? Мені подобається, як він такий, блін, це божевільня. Ніхто не знає, що робити, лише я такий геніальний знаю, що робити. А ну ти залазиш нагору? Опа, ще й сходи забрав. Ні, я туди дістанусь. Ну то не треба було сходи брати. Так, давай сходи приставимо кудись сюди. А куди сходи можна приставити? Угу. Так, тобто ми можемо взяти сходи і... Очка, чекай, чекай, не бери сходи. Та не бери. Ну давай, лізь, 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 лізь. Давай, що це в тебе за гілочки там такі? Це ти натягав сам? Так, чудово, вона... Ти ще щось поламав. Молодець. А ще ніжка. У твого ферментера ніжка відламалась. Так, зараз ще м'язи потягнеш. Взагалі буде невесело. Так, ну давай сюди щось підставимо, ніжку. Ну да, баланс-баланс, звісно. Ой. А що це ти див... А, це в тебе якась діра там є? О, чекай, а можна от взяти оці сходи і поставити їх туди? Ти подумаєш, що це не дуже високо. Полізеш правильно вниз, як дурачок. І все чудово. Зараз він полізе, полізе, полізе. Ну, добре, він не такий дурачок, як ми думали. Добре, у нас є ще мотузка. Давай спробуємо мотузкою. Ага, вона може розірватися? Чому? А, ще й драбина. Ого! Нічого собі. А що ми поєднали? А, з цими, з гілками. Ну да, логічно. Я думала, що ми просто так закріпимо, ну, намотаємо. Ой-ой-ой. Так, ти його боїшся. Та я теж його боюсь. Що воно таке? Не зрозуміло. Та лізь назад, коротше. Так, ти забрав ліхтарик. А, так, ми вибрали з кімнати. Перемога майже. А, так, відволічи вартового. А як його відволічу? Оце йому повісити.
100%. Ну, типу, як це? Ой-ой-ой, він нас зараз уб'є, да? А як йому це кинуть? Так-так-так, він закохається. 100%. А як його? Ну, це точно не варіант. Ага, це він тільки помітить. А ну-на. Так, що ми можемо тицнути? Так, я... Ні, він не хоче сам туди йти. Окей, пішли тоді звідти навпаки. Не будемо до нього підходити, бо ще реально вб'є нас. О, привіт, дід Мураха. Як справи, дід Мураха? Ти що, літописець? Чим ти там займаєшся? Ти не хочеш з ним поговорити? Може, він якийсь дуже цікавий дядько? А ти оце не хочеш. Він нам розкаже взагалі про порядки. Ой, ми щось поламали йому. Що воно таке? Це якась ложечка. То ліхтарик його не забирай. Він щось про свою цю матку постійно згадує. Мурашину. А що воно таке? А що це означає? Що він не може його торкатись лапками? Ні-ні, що то означає? Це цікаво, що воно означає. А може ти цим погребеш? Ага, ти хочеш це розрівняти. А чим я тобі це розрівняю? А, я не знаю. Треба об щось його рівняти. Вони пішли назад. Може там ми об щось рівняти будемо? Угу. Ну давай, давай, що ти не ліцеш до кінця, як треба? Угу. Я думаю, от що, ми можемо поставити це сюди, а потім ніжку прибрати, ні? Ну, ок. Ну, як не працює, то не працює. А ми можемо вирівняти у того типа, як, до якого ми приходили, тіпок? Так, дідок, тіпок, коротше, у нас тут є така ідейка, можеш нам оце вирівняти? Ну, попроси його. Ти який? Я не знаю. А чим його вирівняти? Ну, гудзиком ми це не вирівнюємо, голкою не вирівнюємо. Це взагалі що? Нитка якась. Оце тебе ж сирить. Чого ти не хочеш з дідком? На, дідок, на тобі. Так, тобі треба якась деталь. А що це таке? Оце ти мені показуєш. Отакі штуки, да? Ті, що, ну, збоку висять. А що воно таке? А, точно, ми ще ж бігати можемо. Так. А що воно? Як ним працювати? Так, воно якесь зле. Зле, наче чорт. Так, на тобі мотузку. А я не знаю, як його відволікти. Ну, це йому підходить. Але... Треба ж на щось його, ну, щоб ми не підходили. Так, а що взагалі працює? От що тут у нас активно? Угу. Можемо йти, йти. А це він боїться йти. Так, а якщо от на це приклеє... Ні? Причепи оце сюди. Як не хочеш, то не хочеш, то не буде. Ось все очевидно і просто. Так, це він все думає, як його відволікти. Це добре, що ти то думаєш. Питання, як це зробити? Де можна цю ложку вирівняти? І не даєш нічого, бачиш, не світиться. Ей, а ну дай підказку. Так, він каже, що треба взяти оцю штуку. А де мені її взяти? Що ти наді мною приколюєшся, чи що? Так, а ну пішли назад. Пішли назад, покажеш мені, де його взяти. Він каже, що треба... А, ну оцю штуку почепити. Тю. А як би я мала це здогадатись? Так, це він його боїться. Угу.
Так. Це значить, ми робимо сюди. Ну, ти приколюєшся, чи що? І що не так? А де воно? Так, а де воно? Де ти його бачив? Ну, ось воно є. А як його забрати, як його зняти? Так, ти це брати не хочеш. Бо ти такий чарівний, нещасний. Де ти його бачив? Де ти таке дійсно бачив? Так, оцей спить. Діду, ти спиш? Діду, не спи. Ну, ти який? Плюшка. Так, ну пішли сюди. Пішли, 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 пішли. Як ти це зробиш? А як ми це зробили на такій відстані, скажи? Тікай, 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 тікай. Тікай з села. Так, і що мені з цим робити? Так, ми його відволікли. Ну, це добре, але тепер що нам з ним робити? Тепер тут може потрусити. Виберися з мурашника. Окей. Це взагалі no problem. Ти якщо нам будеш підказувати, то взагалі проблем не буде. А там що воно таке? Ого, так пішли дивитися. Угу. Не така то вже й проста задача. Так, це йде сюди, а ми тікаємось. Тобто в ту сторону він не бачить. А, ну так, бо він же повернутий. Привіт. Ти що там відбивну робиш чи що? Точно відбивну. А чого він ні з ким не розмовляє? О, як в тебе очі прикольно зводяться. Ми ні з ким не розмовляємо. Це ж всі наші друзяки, а ми з ними отак. Так що ти забрав? Який ще гудзик забрав? Молодець. Всі гудзики забирає. Що то воно таке за... А чекай, а ти можеш нам оце побити, щоб вирівняти? А ну на. Ні? Ні? Ні, ну диви, диви. Хай. Опа. Експлуататор досягнення. Ну так, хе. Що вміємо, то вміємо. Ні. Не дає. Так, ну пішли. Він нас зараз б'є. Так. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Це в нього вигляд такий. Як мене все задовбало. Просто я вже те не розумію. Так, це дуже небезпечно. Окей, ну і що робити, що це небезпечно? Це нам, я думаю, треба якось... Ну, тікай, тікай з села, тікай з села. Дивись, мені здається, що ця лопатка нам потрібна для того, щоб оце накопати, да? Оп, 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 оп. А ну давай. Копай. І що ми таке набрали? Що воно таке? А що з ним робити? Це дуже добре, що ми це набрали. Але як його використати? І це ж нам ще не дають. От ми зараз до нього прийдемо, він нам не дасть оце набрати, бо це його. Да, бо це його. А що воно таке? На що воно треба? Що це за золото таке? Може це якісь перегні, я не знаю. Ні, ну на що їм перегні? Це ж ці не жуки-навозники. Скоробійники. Так, ну йди звідси. Та йди давай, не розказуй, як жити. Так. Ага, оце ти не забереш, правильно? Ну давай, давай, копай, копай. Молодець, що ти там таке накопав? Так, а тепер ми можемо це якось... А як це використати? Угу. А як це має подіяти? А, то він, типу, аж так далеко побіжить. Зараз він такий, типу, так, тут щось сипеться, тут нічого не відбувається, а там яка краля? А яка там краля? Ага, і як зробити, щоб він туди пішов? Ага, нам потрібно аж три. А де ми третій візьмемо? Це треба когось відволікти?
Бо ці всі не хочуть. Так, пішли. Пішли шукати, де третій взяти. Так, треба... А, це дід коли засне, ми в нього... А це взагалі нормально? Що ми за люди такі? Так, треба зачекати, поки він поспить. Давай, чекай. Давай, дід же натомився, засинає. Очко одно... Ой, очко, око одно закривається, око друге закривається. І цей же сам засинає. Та давай, дід, засипай. Давай, давай. Нехай тобі насняться чудові сни, давай. Така монотонна робота. Хова. Та ну який ти... А як це ти так чуйно спиш? Так, ну давай ще дубль два. Це ми туди сюди ходимо, ходимо, ходимо. Робимо вигляд, наче ми тут ні до чого. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дід, спи, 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 спи. Треба трошки зачекати, поки він так, я так розумію, да? Спить. А як ти швидко прокидаєшся? Це не ок. А, і що ти хочеш сказати, що ми маємо це вимкнути? А, це коли дід засне, треба вимкнути. Окей, дід засинай. Дід засинай, кажу. Давай, давай, давай. Закривай очі. Давай. Давай, заходи до хати, морлового хати. Це який ти противний. Так, давай, підказуй, що робити. А, треба просто туди світло? Ні, а на що ти писав, що туди треба ще оці три штучки? У нас тільки дві. Так, ну давай. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Побігли, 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 побігли. Так, тепер... Ой, ні-ні-ні, іди назад. Блін, от який ти тут дурний. Іди назад, назад іди. А може тут треба забрати оці штучки? А як в нього забрати, щоб він не помітив? Він нам зараз скаже, що це погана ідея. Ну, да. Він не задоволений нашою ідеєю позичити. Так, давай, сип-сип-сип-сип-сип. Так, все, біжи, біжи, біжи. Біжи, біжи. Так, тепер, я так розумію, ми чекати, да? Поки воно. А чому він каже, що сюди треба три? Тут ще третє щось. Так, ліхтарик. Чудово. Але питання, він же так просто не побачить же, правильно? Там треба ще третя оця штука, щоб поворушити. Він ж у нас реагує тільки на звуки. Такий він у нас особливий. А ну, пробуємо. Мабуть, так. Да. Треба оцю третю штучку. Угу. Я сам пішов. Ну ок. Ой, не валяйка. Так, ну це він і має на увазі, що треба, щоб він надовго затримався, щоб оця штука тут була. Так, ану. Ну зараз ми так не зможемо. От зараз спробуємо, от він піде туди. От він просто гепнеться ж, правильно? Ану, ні, треба, щоб щось його затримало. Оце треба якраз таки забрати ту штуку. Але для того треба, щоб цей дід заснув, правильно ж? Ану, дід, засинай, засинай. Очки закривай, засинай, засинай. Та, ну, якого ти не спиш? А, 30. Прикол. 27, 26, 25, 24, 23. Короче, давай до 10. Дійдемо. Дякую грі за те, що вона розрахована на те, що не всі розуміють такі речі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, а в чому прикол? Ми провтикали щось?
Так, чекаємо, поки він засне. Так, ну, він прокидається. А що мені робити, якщо він прокидається? Ну. З цією лопатою на готові. Як тільки дід засне. 10, 9, 8, 7. Не знаю, чому він вже час не показував. 3, 2, 1. Дякую за підказки. Да я вже розумію, що треба. Проблема в тому, що дід... А тут він спить довго вже. Угу, угу. Злодюшка. Ну так, злодюшка. А давай ми хочемо йому хоч щось. На, гудзик треба. То ти хоч щось йому залиши. Принеси йому потім оці гілочки. Раз ти вже скористався чимось. От такий ти ненадійний. Мурашка. А ну бігом, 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 бігом. Та біжи вже, він тебе не бачить. Тепер чекаємо, поки він туди піде, подивиться, він зараз гепнеться і піде назад. А чому він гепається, я не можу зрозуміти. А там щось лиське, мабуть. Та він же пішов, ну. Давай ще раз. Тук-тук. Тук-тук. Давай, йди. Що там відбувається, треба піти перевірити негайно. Він зараз в цьому залишиться, бо що, він там застрягне чи як? І зараз такий гепається. А-а-а! Це він типу сідає подивитися, і то він гепається, коли сідає. Чу. Я думала, там щось лиське. Відволікатель. Відволікатель. Що це таке? Коротше, відволікаємо всіх. Виберися з мурашника. Єее, левел компліт. Так, тепер обстеж місцевість. Угу. Пішли обстежувати місцевість. А ну давай, що то воно таке? Ой, ой. Ой-ой-ой-ой. Які мурашки. Привіт, Улі. Вона нас їсть? Ага, да. Стрьомно, бо нас можуть з'їсти. Ну що, ці пір'я птахів, які теж нас можуть з'їсти, в принципі. Що їх має зупинити? Так, ми кудись зайшли. Ой, ой. Ой, що коїсі. Так, нам потрібно цю штучку знайти і полагодити. І куди ми йдемо? Так, пішли, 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 пішли. Ну, чого стої, так повільно йдеш? По якійсь, не знаю, гільці йдемо. Куди ми йдемо? Що то за гілка? Зараз як гепнемось? Ех, не буде нам щастя. Нас з'їдять. Точно, це там ворона якась. Опа. Ворона? Що ти там дивишся? Давай наступний плей цей трек. Та давай наступний трек. А як тебе відчепити від нього? Чи ти спеціально сама його тримаєш? І що робити? Так, коротше, пішли звідси. А ну ще раз, що ти там пишеш? Що треба щось зробити? Ну давай. А ну давай камін цим кинемо. Це може ж цокі, да? Так. Кидай кудись. Ні? Не хоче. Так, це потрібно. А що це треба? Я не розумію. Щось він показує якусь пунктирну лінію. І що потрібно цією пунктирною лінією зробити? Я не розумію, пішли звідси. Як зрозуміємо, зробимо. Так. Якийсь жолудь висить. Добре, жолудь. Тут такий маленький, недорозвинувся жолудь. Так, ідемо, ідемо.
якийсь клевер. А є, до речі, чотирихлисний десь клевер? Тому, типу, були б ці, як його, щасливці. Пройшли б гру за одну секунду. А ну йди сюди, сюди, йди. Сюди, сюди, сюди. Куди ти йдеш? Ну то не ходи туди, я тобі казала туди йти. Ні, не казала, йди сюди. Ні, туди не може йти. Окей. Йшли назад. Нащо нам камінчик? Нащо нам ото все? Так. Це ми назад повертаємось, правильно? Ага. Так. Коротше, підказую, я не розумію, в чому прикол. Нам потрібно щось зробити з вороною. А з цим нам щось потрібно робити? На гудзик треба? Не треба. Угу. А можна у неї позичити, я не знаю, це павутиння? О, яка капелька. Як мені подобається ця крапелька. Забираємо. Не хоче. Чому? Бо нас потім приб'ють за це. Так, наша нам ложка. Наша нам ложка зараз. Так, що у нас є? Може, у нас чогось не вистачає? Так, оце ми йдемо, йдемо, йдемо. Так, трилисний клевер сюди. Дайте мені чотирилисний клевер. Ех, і ми будемо найбільш щасливою мурахою. Це схоже, до речі, на чотирилисний клевер, але це не воно. Так, мураха. Що я можу тобі сказати? Ми ж не будемо кидати каміння. Що це ти кажеш? Треба піти вниз. Я не розумію, що ти хочеш мені цим сказати. Тобто ми кудись не туди йдемо. На який ще шлях покажи мені. Ну, таке враження, наче ще там має бути якийсь шлях, але ми щось його теж не можемо знайти. Ні, це ми назад повертаємося. Ні-ні-ні, не йди сюди. Там ми вже були, там нам не сподобалось. Так, нам потрібно піти от там, де починається гілка, але наліво. Так, пішли, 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 біжи. Біжи, біжи, біжи. Оу. Давай, давай, давай. Так, нам сюди. А, тут ще дорога є, точно. Так, йдемо, йдемо. І зараз нас хтось з'їсть. Ну, майже. Оу, якраз це ж нам потрібно. Привіт. Так, давай, тікай, тікай, тікай. Як мені це забрати? Це якраз те, що мені потрібно. Те, що я потребую. Так, обстеж місцевість. Знайди спосіб відволікти ворону. Дайте вороні оту музичку. І вона буде її слухати. І вони будуть, коротше, разом такі тусити. Тум-пурум-пурум-пурум. Стрьомно. Ну, а кому? Ой. А як її відволікти? Ну, як її? Ну, постукав себе по голові, і що? І що? Допомогло? Ні, треба щось придумати. А як її відволікти? Давай її гудзик. Тобто ми туди не можемо піти. Гудзик не варіант. А на що ми чекаємо? Ага, це він підряд нам не дає ці підказки. Треба, щоб час якийсь минув. Нам потрібно її відволікти. Може їй якийсь, ну дійсно, гудзик якийсь дати? Не знаю. Що ти так б'єш лапкою по голові? У мене геніальна ідея, не починай. Так. А що, як? Таке враження, наче нам потрібно зробити, як його, рогатку. Але з чого? Ну і... Як це здійснити?
треба звідси щось кинути сюди. Але що? Куди? Для чого? Чому? А, треба тепер піти іншою дорогою. Так ти ж мені не давав тою дорогою йти. Як я це мала здогадатись? Давай, біжи, біжи, біжи. Це ми сюди маємо тепер піти. Ну, йди. Хава. Хава. Так, ще якийсь жолудь. Ой, який прикольний. Глянь, це тільки шапочка від жолудя. Давай, давай. Бери. Це буде твій новий будиночок. Ні? Лапки закороткі. На, візьми, не знаю, голкою. Чи ложкою. О, ложкою бери. Ова, ой. Ну все, тепер воно не наше. Ну, пішли подивимось, куди воно впало. Він зараз гепнеться. Гепнеться, ой, як гепнеться. Ну, так. Да. Ну, це було чи... Ну, для нього це високо, не треба. Не треба так іронізувати, наче це не дуже високо. Для нього це, як для нас, не знаю, зі 100 поверхівки. Ось. Ми ж бачили, як він маленький. Так, він хоче піти на смітник. Ну, так. Да. Так. А це ми біля смітника щось робимо. Якась паста зубна, чи що воно таке? О, квіточка. Так, що у нас є, крім квіточки? Якийсь листочок. Ова, ні, це не листочок. А це якісь реп'яхи, чи що воно таке? З пілс. О, якісь таблетки для сну? Ні, ти такого не будеш робити. Ти злочинець такий. Ти хочеш образити ворону? Ти залізеш всередину. Ой. Ти хто? Ти хто таке? Що вже? Наковталась таблеток? Що воно таке? Так, їй водички треба. Добре, а де мені? Ми в сенсі знайшли спосіб. А що це за собачка така? Знайди воду. Зараз знайдемо. Що це за собачка така висить в павутині? Що воно таке? Якийсь бульдог чи як він називається? Так, вода була... Угу. Точно, вода була там, де цей павук. Я не знаю, що це за... Це типу гусінь, да? І гусінь їсть ці... Прикол. Це можемо не чути щось. Так, ну пішли далі. Якась лампочка, що таке? Ну ми не можемо взяти, бо це ж її, правильно? Та ми можемо тирити все підряд. Що ми за люди такі? Точніше, ці мурахи. Так, ну пішли туди. Ага, туди нема ходу. Пішли назад. А як піти назад? А як піти назад? Де вихід? Так, а де вихід з дому? Так, а це можна якось смикнути цю штучку? Так, що? Так, і, да, вона каже, що дам таблетки, тільки якщо принесеш воду. Окей, окей, а як звідси вийти? Де тут вихід? Де вихід? Де вихід? Так, іди. Де вихід? Серйозно, де вихід? Це щось серйозне. Так, якісь квіточки тут є у нас ще. Що ти за голову берешся? Де вихід? То ми ще не можемо звідси піти. Так, а вихід все одно тут є чи ні? Маємо цю па... Ми його вхопили. А на що він нам треба? А, це буде приманка. Оце ми жорстокі. Так, не треба так робити, окей? Ти мене це ображаєш. Я, бачиш, з усіх сил намагаюсь. Ну, такий розумний... А, це ще 2 хвилини чекати. Ну, добре. Давай подумаємо. Це у нас приманка. І камінець. Ну, правильно все. Добре. Ні? Ну, чому ні?
Так, нам потрібно щось плюс це і буде вода. Окей. Ми все вже поєднуємо, все поєднуване. То ця штука ще була. Так, тут ні до чого воно не світиться. Так, ну гудзик не підійде. Голка не підійде. Нитка теж не підійде. Так, гудзик, яка різниця, який він все одно не підійде. Камінчик не підійде, квітка не підійде. Ну. Ну і чого ти оце починаєш робити? Нічого не підходить. А ти оце хлопаєш. Так, не роби так. Ой, бідна. Гикавка така сильна. А тобі не дам бігук. Ні, це вже було, чекай. Вона сказала, як дасть пігулки, як ти воду принесеш. Як не принесеш, то не дасть ніяких пігулок. Ось. А, так. Ну, то дай йому цю їжу. Чого ти не даєш? Жадібний який. Який жадібний. Так, а можемо якийсь камінчик чи якусь ложку, не знаю. Так, щось ми можемо це забрати чи ні? Так, не треба такі реакції робити. Ще 30 секунд. А де хоч вихід з цього місця? Це поки найбільша проблема з усіх, що у нас тут є. А, отак, нагору. Так, окей. І пішли, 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 пішли. А ця нам водичка. А, це замало водички. Ну, угу. Нам підходить тільки та водичка, яка нас може вбити. Угу. Тільки ти більше не гепи, окей? Бо у нас тут листячка не залишиться, і ліану цих, чи що воно таке. Ліану подібних гілочок. Так, пішли назад. Може щось знайдемо цікаве. Так, ой. Що ти гепаєш? Не гепай. Знайшли воду. Ура! Тепер буду знайти, як відволікти, да? Зніми краплю з листа. Ну ок. Це ми зараз робимо. Так, давай. Ось тобі приманка. Ой. Делегувач. Ну добре. А як її зняти? Треба якийсь шприт взяти. Я не знаю, що воно. Якусь квіточку, ні, ну на квіточку це ідіотизм. Мені подобаються ці очі, як ти смієш. На, лампочку хочеш? Ага. Вона не проти нас їсти. Угу. На тобі, камінцем. Так, добре, пішли. У нас чогось не вистачає. Я в тебе нічого не питаю, що ти мені знаки питання. Я зараз... Зараз як додумаюсь сама до геніальних якихось виводів, о? Самі все зробимо. Так, пішли, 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 пішли. Нам туди? Чи не туди? Якщо не туди, ми ще кудись підемо. Та що ти постійно падаєш? Ти що? Не можеш рівно йти? Так, тут потрібно, щоб прилетіли дві ці ворони. Точніше, два ворони. А що їм туди покласти? Угу. Це нам потрібно, щоб спала. Це мені... Так. А як нам воду зняти? Ну, добре, підказуй. Я не розумію, що треба. Якийсь листочок. Де ти той листочок бачив? Де ти той листочок бачив? Там не було ніякого листочка. Щось він придурює. Не було там такого. Ти вигадуєш, не було, ну пішли глянемо. Ага, не був якийсь листочок все-таки. А як ми мали здогадати, що саме листочок? Так. А, це типу... О, господи. Що воно таке? Ну що, перемога? Да, з листа ми зняли краплю, але тепер нам треба зняти з павука. Ну.
Я не знаю, ця гусінь виглядає так трошки психоделічно. Так, на тобі. І що з цим робити? Треба на щось її зібрати. На що її збирати? Так. Ну, давай спробуємо. Треба це на щось навести, щоб воно, мабуть, перехилило його. Ого, як птахи співають. Так, наша нам квіточка. Цікаво. Так, коротше, пішли. Пам'ятаємо, що у нас оця задача воду набрати, бо ми все одно без цього не просунемось далі по сюжету. Пішли глянемо, може ще щось є. Там потрібно дві ворони. Два ворони. Тут нам потрібно якось отого песика гусінь переманити до себе. Так, пішли, а далі ми не йдемо? Ні, не йдемо. А чому ми далі не йдемо? Ану, можна оце забрати? Тут диви яка річ. Ні? Так, це тобі не підійшло. Ну, ми вже зрозуміли, що тобі це не підходить. Задирака. А, це, мабуть, ми стільки разів попросили в нього допомогу, чи перемішували все, що він все-таки не витримав і сказав, що ми, коротше, з кукухою не ладнаємо. Ну, як є, то як є. То так вже є. Так, ну добре. Тоді пішли туди. А, ти ж туди не йдеш. Так, там у нас ворона. Там у нас... Тобто, ну поки ми добре граємо на підказках. Треба хоч одну загадку самим вирішити. Так. Гудзик не підійде, це зрозуміло. Голка теж не підходить. Ну що ми будемо нею робити? А як це працює? Ну, давай другу ще приєднаємо. Що це за гантеля? Що це за гантеля? Що нею робити? Гантеля для сну? Ні, а на що нам гантеля реально? Ну і куди її? Що це за гантеля щастя? Що ти пролітаєш прямо перед камерою? Так, на що тобі гантеля? Ти хочеш сказати, що до цього треба причепити гантелю? А, це треба самому хопити за... Ого! Так, ось тобі ниточка. Як нам цю ниточку використати? У нас є гантеля, у нас є якась ниточка. Ну, точніше, не ниточка, а павутинка. Ну, треба, щоб він перехилився ж, правильно? Ну, на тобі твою ниточку, хоч? Не хочеш, на що тобі твоя ниточка треба? О, ну на, замотайся, раз ти так хочеш. Так, у нас ще є одна ниточка. Угу. Ну, воно все не поєднується, який сенс? На що ця гантеля? Для чого? Для чого гантеля? На, покачайся, може ти будеш дуже сильним і не будеш боятися після цього павука. Так, ну йди сюди. Так, він постійно згадує про свою маму. Так, не пролітай тут мені перед камерою. Так, пішли. Пішли назад. Треба щось робити з цим малюком.
Треба, щоб... А як він зробить сюди? Так, а що у нас тут ще активне? Тут просто ходить, ходить. Що у нас тут активне? Оця штука і оця штука. Так, ходить, ходить, ходить. Угу. А як оця маленька ниточка була активна? Для чого ти зробив гантелі, от скажи. А ну пішли, знаєш, куди? Пішли там, де у нас ця спить ворона. Подивимось, може там ще щось є? У нас ще гантеля. А може павутинку треба сюди запустити? А ну пішли. Хоча дуже дивно, що ми наче ж виконуємо... Та що ти постійно падаєш? Що, багато п'єш? Давай кидай оцю справу. Як вони каркають? Не. Так, чекай, чекай. На тобі гантеля. Ні? Так, ну добре, ми отримали оцю павутинку. І що далі з нею робити? Пішли, пішли, пішли. А, ні. Він щось розказував про цю ворону, але вона його просто зараз цапне та й все. На цьому закінчиться історія. Ну ось, він зараз іде тун-турун-турун-турун-турун, і вона його цапе. І ми тікаємо ля-ля-ля-ля-ля-ля. Валера, що ти робиш? Я не розумію. Що? Що ти по голові стукаєш? Да, там хороша штука така є. Нащо ти зробив гантелю, я не розумію. Що ти будеш з нею робити? Ти не дуже схожий на того, що, хто качається. Ну, якщо чесно. А може гантелю треба туди, де мали дві... Ні, гантеля точно потрібна для чогось, щоб воду взяти, бо інакше б ми її не зробили зараз. Хоча з іншого боку, він нам про це нічого не казав. Він нам тільки сказав про павутинку. Тобто, можливо, що саме павутинка грала якусь роль зараз. Ні, не дає. Ну ок. Нащо нам павутинка? І вона ж ні з чим не поєднується. Іди давай. Тільки не гепай. Так. Пішли, пішли, пішли. А ми можемо піти туди і туди, а туди це куди? Це ж туди саме. Ох, дай воду. Дай воду. Треба зробити, щоб воно скатилося. Ну це я розумію. Так, кажи. Де я тобі пера візьму? А це ти було скатати його? Та досить падати. Ну візьми перо. То візьми хоч одне перо. Чого ти не береш? А яке ти шукаєш перо, що ти ці не береш? Який ти противний? Візьми якесь перо. Ну, пішли туди, візьмемо. Може, тут є якесь? Ану, чекай. Не поспішай. Так, стоп. Ану, ще один крок. Ну, зараз просто цапне, та й все. Не буде ніякого толку. Нам потрібно взяти перо. Але чому він не бере ті пера? Коротше, я так розумію, нам потрібно перо, щоб потім полоскотати. Так, тут він починає щось думати. Але як це впливає? Страшно, а кому не страшно? Всім страшно. Так. Так що має отак бути тут? Де я маю взяти перо? Так яке я маю взяти перо? Тут диви, скільки пер, ти жодне не береш. Просто жодне. Чому? Що тебе зупиняє? Просто що тебе зупиняє? Ну, що ти за мурашка така? Противно. Ну, давай, гепнись. Так, а ну пішли звідси.
Де я тобі візьму те перо? Скільки перед, але ти жодне не береш. Ну, це що за створіння таке? Тобто, ти маєш взаємодіяти з якоюсь вороною, я так розумію, щоб ти забрав це перо. Так ти не хочеш. Так, у нас є... Давайте подумаємо логічно. Давай, стрибай. Ні, не вдається тобі це. А, ось це перо ти можеш взяти. Всі ті, то ж не пера. Оце, це да, це перо, це можна. Так, пішли лоскотати. Давай, цар Плаксій та лоскотон. Пішли, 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 пішли. Ай. Так, це у нас буде цар Плаксій, а ти будеш лоскотон. Прийдеш і такий, зараз ми тебе полоскочимо. Так. Та це точно, полоскотати треба цим пером. Ну не кажи, що ні. Так, там щось світиться. Так, а для чого ти це робиш? Оце перо. Ти будеш писати поеми ним, чи що? Так, ти зробив перо, окей. Воно більше нічим не поєднується. Ну, пиши тепер заповіт. Так, окей. В тебе є перо. Це не може, звісно, не радувати. Але що ти ним будеш робити? Ще щось жужить прямо тут. Перед камерою. У нас є перо. Ну пішли туди, може ми там можемо когось полоскотати. Ну це для чого перо? Перо для того, аби писати, аби для того, щоб полоскотати. Це таке. Добре, кажи. Я склала цю штуку. Що це за палку ти хочеш? А де я тобі цю гілку знайду? Я її ніде не бачила. І на що воно тобі треба? Де ще тобі всякі гілки збирати? Це, мабуть, знаєш, яка гілка? Там було оце дерево, мабуть, оця гілка, да? Оце ти хочеш чи ні? Ні, не це. А де ти ту гілку бачив? Не було ніякої гілки. Так, ми пішли дивитись, може десь щось теж. Якась така крихітна, непомітна. Що ти за людина така? Якісь палки ще тобі треба для щастя. Оця палка тобі не підходить, тобі тільки якась конкретна підійде. Так, тут тієї палки, яку ти написав, немає. Так, побігли, побігли, побігли. І тут немає. Це якийсь занадто складний прикол. І де ця палка була? Мабуть, вона... Може, вона була там, де... Цей, там, де павук? Так. Пішли до павука, подивимось. Турум-пурум-пурум-пурум-пурум. Ще якась дорога, я вгору. І... Опа! Цього раніше не було. Чи, точніше, я не помічала. О, тут є зелені жолоді. А чому всі жолоді різної якості? Одні не достигли, інші перестигли. Ну, давай, гепни. О, який ти силач. Ні, не силач. Не вийшло. Ніж тобі треба. Угу. Де тобі візьму ніж? На тобі. Гантелю зверху поклади. Дві штуки і буде. А як це впливає? А де ніж дійсно взяти? Скоріш за все, ніж можна взяти там, де оця спляча ворона. А щоб вона дала нам цю штуку, треба її приспати. Ну, стрибай. Ти куди ще ходиш, ні? Не ходиш. Так, нам потрібен ніж. Тепер знаємо, що потрібен ще й ніж. Окей.
Звісно, не вистачало нам завдань ще одним. Все ж закінчиться тим, що ми полагодимо суп, правильно? Ну, це чи що там за моторчик, який він робив. Бо щось... Де ці палки шукати? Іди шукай палку. Так, де ця палка була? Взяти якусь гілочку. А де вона була? Не було ніякої такої гілочки. Що ти мені розказуєш? І це не вона. Так, гілок не було. Так що, все, він мене дурить. Може гілка ось тут десь була? Вона пішли, полазимо. Ага, ось вона. А як її мала я помітити? Власне, я думаю, ніяк. Так, у нас є лук і стріла. Ого! Ого, оце ми готові. Оце ми готові. До цього. До всього. Ну що, Атіло, йди. Перемагай. Да-да. Скоро в тебе все буде. Так, а нам можна якось з прикриття? Бо мені здається, нас зараз просто з'їдять і на цьому закінчиться наша брава історія. Ти хочеш сказати, що це ми не для... не сюди? А куди нам... А, стріла, мабуть, потрібна отуди, де ось... Коротше, там, де оце ворона з МП3. Так, пішли. Чи ці, як їх, айпади називають, чи як. Коротше, МП3. І все, не розказуйте. МП3 плеєр найкраща така штука, радіо ловила, пам'ятаю. Вибач, цього вимагає гра. Диви, який чіткий приціл. Зараз вона нас з'їсть. Не з'їла. Оце нам пощастило. Так, а нам тепер куди йти? Вниз? А нам потрібен цей МП3 чи ні? Взагалі. Я так розумію, що цей МП3 полетів туди, там, де оця ворона, правильно? Вона біжи, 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 біжи. Ні, нас зараз клюнуть. Ну, що за життя таке? Так. Нащо ми тоді звільнили ту ворону від МП3? Боягуз. А, це ми багато разів прийшли туди. Прикол. Я навіть не знала, що тут такі є. А цікаво, які ще є досягнення? Бо ми ці випадково відкриваємо, може які ще є. Так, тут у нас є гантеля. У нас є квіточка, є лампа, є камінчик, і є ця ложка. Він каже, що нам потрібні пігулки. Та ти що? Не кажи таке. Я теж підозрюю, що треба їх забрати, але нам потрібно воду. А для того, щоб воду, нам треба якось у павука забрати ту воду. Ну пішли якось спробуємо, заберемо. Але як? Опа. Опа, куди ми прийшли? Так, можна включити музику. Ну, давай. Зараз такі хіти підуть. Давай. Та натискай, не бійся. Діджей. Клаци. Ні? Ні? Як це? Стрибай, давай. От який противний. Я думаю, ми зараз хіти з тобою запустимо. Ну, бери. Куди ти пішов? О, які танці. На тобі гантельку в руки. А їй подобається. І що мені з цим робити? Вона тепер ще й пляше.
До всього, всього. На тобі квіточку. Да. А ти бачу, натура у нас романтична. Так, добре, що у нас тут ще є? А можемо щось переключити на наступний трек? Тут ще є гілочка якась, да? Яку ми можемо поламати. І що ми з цим робимо? Ага, А, все, пішли подаруємо квіточку їй, як дамі серця. Як? Це ж, по-моєму, Für Elias Бетховена. Чи, ну, коротше, до Елізи. Та я тобі кажу, ну добре, це йому, щоб він пожер? А що ти гепаєш? Не гепай. Це тобі, да, щоб ти жерло. Набери. Зараз перехилиться. Опа. Звільни його. Він такий злий, нещасний. Совано таке робиться. Так, забирай квіточку. Де ми другу візьмемо? Ну так, нам потрібно, але як його забрати? Так, що нам з цим песиком робити? Ну, давай, кажи. А, нам потрібен інший трек, щоб вона тепер почала тусити, так? Да? Я думала, тут один трек, ти ж не перестрибував на наступні. О, такий ти противний. Ну, пішли подивимося, що там за трек в тебе. Тарадам, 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 бам, тарадам, бам, бам, бам. Нам, мабуть, потрібна ще більш весела музика. А, ні, нормально. Ну, добре, пішли ще веселіше, щось знайдемо. Я так розумію, тут були проблеми з авторськими, або тільки класична музика. Ну, давай, стрибай, може там якесь вже взагалі хітяра зараз буде. Давай, Кармен, пляши. Це ж Кармен? Давай, забирай. Чи це... А, коротше, я потім перевірю, напишу внизу, що воно таке. Хоча, скоріше за все, Ютуб скаже, що це авторські права якогось там оркестра, і взагалі ой-ой-ой. Да, намочиш ручки, зрозуміло. І що ти його... Ну, візьми в ложечку. Ну, в ложечку, як того візьмеш. А дійсно, що тобі його покласти? Так, ну і що його? У нас навіть немає, що воду покласти. Так і живемо. Бідно, нещасно. Давай-давай, біжи. Так, і що нам робити з цим чувачком, який з нами ходить, тепер песик? У що нам покласти воду? Так, у нас є ця палка. На що нам ця палка? Діставалка. На песик треба? Чудовий, гарний, слухняний. Дуже любить квіточки. Окей, пігулки, я розумію, нам треба взяти ті пігулки. Але як? Ти ж бачиш, що нічого не виходить. Так, вони пішли вниз. Щось мені. Хоча ні. А чому не? Чи... Незграбний. Це скільки разів ми гепнули? Я вже навіть не рахувала. Я так розумію, що за це ми отримали незграбний. Може нам якось, типу, як на листочок отак зібрати? А може оце треба взяти? Так, наша нам гантеля. І що це є? Може це як кораблик, як човник? Вона песика сюди поклади. Так, а це що таке тепер буде? І на що воно треба? Ні, ну це так не працює. Може це як ложка, як весло?
Так, підбір усього на світі. Так, кажи, що треба. Що це за біла херня? Де ти її взяв? Це тут було? А де оця біла фігня? Де ти її бачив? Де ти бачив оту білу фігню? Покажи. На, песик. Віддай. Віддай господарці песика. Ні, серйозно, де ти бачив оту білу фігню? Ну, похлопав, добре. А де ти її бачив? А, це знаєш що? Це, мабуть, я зрозуміла, що ти маєш на увазі. Так, іди вверх. Іди вверх. Я так зрозуміла, що ти маєш на увазі оцю штучку забрати. А, і в ній принести, логічно. L, logic. Блін, хоч би вона якось підсвічувалась, як в Daedalic Entertainment, но ті, що можна брати, ті, що не можна, там, не знаю, пробілом чи табом якимось, бо так все, ну, все не перемацаєш. Ось. А якісь там є ще хіти? Пішли подивимось. А ну, ти ще перемикаєш чи ні? Ні, вже не перемикаєш. А шкода, я думала, що якісь хіти у нас є. А ну давай. Ні. Не перемикаєш. Ех. Життя несправедливе. Всього 3 треки. А заплатив, мабуть, за MP3. Той, хто викидав. Дуже багато грошей. Ну. А в чому проблема не збирати його? І... А тепер що тобі не так? Ну, візьми сюди воду. А що не так тобі? Ну, кажи. А ще хвилину чекати, поки ти скажеш. Так, ну добре, якщо у нас є тут вода, то щось він ще хоче. Може, воно якось закривалось, чи як? На тобі, як коромисло понесеш. На, ти неси. Так, 30 секунд. До того, щоб він сказав, що я ще не доганяю, що треба зробити. Може, там ще щось було? Ну, щоб ми хоча б не просто так чекали 30 секунд. Ні, це лише можна походити тут. На тобі, песик, хочеш послухати музику? Не хочеш. Unreal Game. Коротше. Ні, пішли глянемо, ну це прям не цікаво вже все дивитися по підказках. Так, пішли глянемо ще, що у нас там внизу було. Може там ще щось таке цікавеньке. Так, пауза.
Так, кінець паузи. Коротше, ми приперлися. Що далі? У нас є куди забрати. А для чого нам цей візочок? Може сюди оце поставити? Ну що ти думаєш про цю жінку? Жінка-чарівниця. Добре, кажи. Як це мені зробити? Так, а в сенсі, я ж саме так і робила. Що ти за людина така? Що ти за людина така? Тобі кажеш так робити, а ти кажеш ні, це неможливо. А потім я питаю, як зробити, і ти кажеш те саме. Ти взагалі нормальний? Що ти? От просто, давайте ще раз. Я кажу, візьми, збери краплинку. Ні, я це не можу зробити. А якщо підставити сюди, то, о, да, ну це так, звісно, працює. А так ти не зрозумів би, так? Мене це вже починає трошки напрягати. Бо, по суті, ми ж робили те ж саме. Ж треба було здогадатися, щоб воно по краплинці з'їхало вниз. А так, якщо ми це, ну, підсуваємо, це ж не означає, що він прямо має туди засунути. Це як його? Ковпачок прямо в краплину. Так, добре. Дай їй водичку. Та вже налякав би її. Стільки роботи. І пройшла б та гикавка. Що це ти робиш? Підлабузник. Ого, куди ми прийшли? Страшне щось. Віддай воду. Віддали. Так. Підніми пігулки на дерево. Ну це не так важко, я сподіваюся. Це ж якесь пасмо волосся. Угу. Може ти одну візьмеш? Ну, одна це, звісно, не для таких, як він. Та одну візьми, наш так багато. Ну, там є така штука. А це що таке? Якийсь... А, у вас однакові мрії. І я б туди поїхав, думає він. В мене є такі фотокартки. Так, да, я теж хотів туди поїхати. Ти там що, була? Є? Yeah. О, так. Я залізла на голову ці собаки. А, це ти блоха якась, так? Да? Ого.
Бачиш, треба бути, як це правильно сказати, знаходити шляхи. Ти можеш поїхати, залізти в якісь продукти і поїхати теж разом з кимось. Ой, да. От, всі по-різному подорожують. Хто? Та, досить. А, він хоче знайти свого песика. Я зрозуміла, що то за це жовте, що її оточує. Ну, бачиш, просто, якщо ви хочете подорожувати, станьте блохою. Сам ти це не потягнеш, окей. Там був оцей візочок, який ми зробили. Нам тепер його потрібно, мабуть, якось сюди його доставити. Як це працює? Оба. Ну все, вези назад. Це стільки таблеток, мені здається, що ворона просто помре від них. У тебе якісь плани нехороші, я все бачу. Ти хочеш ці таблетки розсипати там, де птахи. Але для чого? Так, ну пішли. Я думаю, що нам потрібно просто якось підняти це нагору по якимось там ниткам чи чомусь такому, по гілкам. Навіть не гепну. Є досягнення. Угу. Так, як його підняти вгору? Так, треба щось придумати. Треба якусь... Ото, здається, була якась... Да, мотузка. Можемо якось... Я не знаю. А ну, давай, йди сюди. А ну, спробую цю мотузку сюди почепити. А ну, давай. Ні, не хочу. Угу. Але щось він думає, що гілка йому потрібна. А, знаєш що, може гілку треба оце на дерево почепити і об неї, як, підчепити оцю, ну, як вам, мотузку? Оця, мабуть, ну, як, штука зроблена для того, щоб сюди поставити гілку, ні? Не для цього, добре. Ну, куди ж оцю гілку можна поставити? Щоб потім підняти по ній, ні? Ну як ні? Це була гарна теорія, чекай. Ну, в теорію як? Оце ми ставимо кудись. Для того, щоб потім перехопити так, ну, мотузку. І... Ну, тобто ти не проти цієї ідеї, да? Ну, а що не так? Гарна ідея, перехопити і потім підняти це нагору. Може він хоче цю палку якраз таки вставити в цю... Це корити, як воно називається. Цю, що він зробив. А, до речі. Може нам якось... Це треба якось порізати. Ну, давай камінчиком зіб'ємо. Слухай, а ти можеш це прогризти? Ти ж у нас гризун такий. Не можеш. Шкода. Так, нам потрібно ще й ніж десь взяти. А де ми ніж візьмемо? Так, давай злазь. Так, якщо у нас є... Що у нас є, скажи мені. Ти мені щось кажеш, що ця гілка тобі підходить. Але для чого? Ану, йди вниз. Ну, давай спробуємо. Але сюди ти не хочеш. Так, я розумію, ти хочеш взяти це сюди, але як ти піднімеш туди? А нащо тобі лампа? Так, пішли подивимось, може ми ще щось з неї не взяли? Ну, то поверни тварину. Ага, я тобі поверну, а ти мені даш оцю штуку. Ну, да.
І ти цю собачку любиш більше за все на світі. Так, а то що таке? Що це таке? Якесь плетіння? Я не розумію. Ти хочеш оце об'єднати, але ти мені не даєш це об'єднати. Чому? А, ти хочеш оце їй дати? Я не розумію, що ти хочеш зробити. Пішли, коротше. Зараз зрозуміємо, що ти хочеш. Він хоче... Я не розумію, що ти хочеш. Якусь палку обміняти на цю штуку. Так, а на що ти? Я завтра. Ні, може я тупа, але в чому прикол? Бабці ми віддати ні те не можемо. Тобто це вже не з бабкою ці маніпуляції, так розумію, треба робити. Так, пішли сюди. Ну. І що ти хочеш цим сказати? Та ну. Ага, переплести оцим. Так, і це що у нас тепер за палка? А тепер, мабуть, оце можна підчепити за цю штучку і підняти нагору, правильно? Чи це знову неправильно? Та ну в чому прикол? Та досить падати, не падай. Так, оце ми зробили якийсь крючок. А що цей крючок має зробити? Це може, типу, як зверху вниз підхоплювати. Не стукай. Не стукай. Ця штука не хоче використовуватись. Ну, це виглядає як справжнісінький крючок. А що, як ми, знаєш, зробимо? Спробуємо його використати як ніж. Хоча це на ніж не дуже схоже. Чи якщо не як ніж, а... Як якусь штуку, що зверху буде підхоплювати. А ну, пішли, спробуємо. Це точно ні. Тепер давай. Несправедливо. І що ця палка тобі дає? Так, хто у нас там ще був? У нас там була ще... Був ще павук. Але, по-моєму, з ним ми вже закінчили маніпуляції. Потім у нас був вор... Ну, була ворона. З нею ми теж закінчили, ми в неї забрали MP3 плеєр. Потім ще була... Ще одна ворона. Це та, що... Яку треба приспати. Угу. Ну, пішли глянемо, може там ще щось треба взяти. Ну, в принципі, тут ми не маємо, мабуть, вже нічого брати. Питання в тому, що це ми оце зробили. Оце запалка. Гойдалка. А ну, чекай. Може, ми маємо оце так щось підхопити знизу, але що? Що це за мотузка, коротше, ця плетіння, мережево? Що з тим мережевим робити? Так. Треба зрозуміти, що робити з мережевим. Пішли туди. Мені щось здається, що мережево треба якось... Так, він хоче це нагору, окей. То таке діло. Питання в тому, як його туди дістати. Да-да-да, треба його вгору. А ти до цього не розумів, що треба його вгору? Ну, як це зробити? Я теж розумів, що його треба вгору. Я якби це здогадуюсь. Так, а якщо... Ні, це все одно, треба якось піднімати зверху. Питання,
А через що його, ну, підчепити? Може, це якась ця ущелина для того? Так, сюди не хоче. Сюди теж не хоче. І цей не хоче. І цей не хоче. Та що ж ти будеш робити? Ніхто нічого не хоче робити. Ну, кажи. Це що ще за маніпуляція? Тож сказати, що цим можна порізати... Ти хочеш сказати, що цим можна порізати жолудя? Ти що? Ти що куриш? Що вона таке наплила, ця жінка? Що цим можна позаплітати позрізати жолудя? Надо. Ну і? І це так не працюєш? Ну да, тобі треба ніж. Не повіриш, але потрібен, як і був. Так, нам дали якусь нагороду, що ми смердючка, вонючка. Так. Ну. І на що ти це зробив? Я не чекаю, що ти там кажеш. Треба ніж. Де взяти ніж? Що може бути в якості ножа? Давайте подумаємо. Що ми взагалі тут бачили? А що це взагалі за крюк? Як його використовувати? Куди він потрібен? Може, пішли назад там, де була ця павучиха? Може, там щось можна таке зробити? У нас є крючок. Павутиння ми там вже лишили. Можемо щось у неї можемо вдома зробити, а не пішли туди. Угу. Ну це він не сприймає взагалі вже ні за що. Так. І це, да, все вже не сприймає ні за що. Пішли назад. Так, тут ми щось можемо робити? Ні, не можемо. Пішли тоді туди. А це не пасмо волосся, це, мабуть, пасма собаки. Угу. Так, тут ми теж нічого не можемо з цим робити. А на що тобі лампочка? Куди ти її можеш засвітити? Це, мабуть, вже на своїй цій установці ти зможеш засвітити. Так, у нас є ложка. Наша нам ложка? Якісь речі, ложку навіть не уявляю. Ну, лампочка, мабуть, нам для того, щоб ми на своїй цій установці машині засвітили. Ложка. Ложка, камінчик. Може камінчиком перерізати? Вони пішли. Пішли, спробуємо камінцем перерізати. Слухайте, у мене така ідея. Давайте спробуємо вдарити. А, ні, ну добре. Просто якби ми вдарили камінцем по лампі, то у нас було, ну, скельце. А скельцем можна багато чого перерізати. Так, пішли камінцем. Ні, у мене була інша ідея, що камінцем ми зможемо порізати. Ну, але, в принципі, це налаштовує. Так, пішли вниз. Ну, камінець же він гострий може бути, правильно? Так. Можна було камінцем побити, і воно б теж відбилось. Там же цей черешок, чи як воно називається, теж отримає. А це вже плід. А, до речі, як квітне дуб? Бо як каштан квітне, я знаю, а як дуб, я щось не можу згадати. Так, оце, мабуть, підчепити сюди крючок. Так, хапай. І підіймай. А, ну пішли вгору, пішли, пішли. І воно на оцій маленькій, тоненькій мотузці, воно підніметься. Угу. Ну, звісно, це ж так завжди працює. Так, тут ти смикнути не зможеш, правильно? Тільки вгорі. Так, ну пішли вгору.
Гра була на 30 хвилин, щось мені здається. Вже більше, ніж 30 хвилин. Але щось мені здається, що це вже кінець. Ну, як ми зробимо. Хоча ні, у нас же ще немає цих ліків. Ну, не ліків, таких таблеток. От зараз ми їх піднімемо. А ну, давай. То підіймай. Ну. І? В чому прикол? Підіймай, кажу. О. Так ти ж мав підняти. Що ти за людина така? Іди, іди вже вниз. Чемодан ти без ручки. Валізка така. Ай. Валізка з залізка. Давай, іди звідси. Може, ти звідси можеш підхопити, ні? Ні, не можеш. Що ти взагалі можеш? Ніж. А де я тобі ніж візьму? Це треба щось гостре. А що ми гострого тут бачили? З гострого тут тільки твої жарти. Хоча ні. І вони не гострі. Так, коротше, давай. Треба підняти. Окей, піднімай. Ну, підіймай. Це тобі було чисто для плетіння. Так, добре. Де можна взяти ніж? Так, у цієї бабулі ми, по-моєму, вже все, що можна було взяти, взяли. А, може, нам додому треба піти назад? Може, вдома ніж лишився? А ми такі неуважні. Хоча це аж саме цей кінець. Так, може, в неї є якийсь ніж? Щось не дуже схоже? Так, а тут є якийсь ніж? Нема. Так, ну пішли в дім. Там отой, що бив, може в нього щось є? Ну, то який нам вирівняв ложку. Так, ні, ну це як ніж можна було б взяти, цього краба. А ну давай, в тебе є ніж. Не будь жлобом. Ніж є? А, я думала, ти його б'єш, а ти себе по голові тю. Тю. Оце прикол. А ну, давай, іди, іди, іди. Іди, іди, іди. А що всі роботу роблять, а ми нічого... А, це ми маємо таку штуку бити. І за нас працює машинка. Ну, це ми маємо... А чого ти постійно падаєш? Так, має бути якийсь ніж тут. Вона ж є якісь ніж, ні? Ще й ножа ніякого нема. Як ми живемо? Так, у нас є ложка, у нас є ліхтарик. А ну чекай, ліхтарик тут може одразу лише. Мені здається, що ліхтарик нам тут знадобиться. Можна ж одразу підключити ліхтарик? Чи ні? Да, нема. Іди назад. А що у того діда було? Давай, іди, іди, іди. Іди вниз. Так, якщо ми зараз не зрозуміємо, то тоді... Ну і що тут є? У діда теж нічого нема. О, так, нам потрібна... Та досить падати. Нам потрібен ніж. Нам потрібна... Що нам ще потрібно? Нам потрібно підняти пігулки. Куди ти йдеш? Нам не туди, нам сюди. А оцього ножа нема? Ні, коротше, ми втекли. Він боїться до нього близько підходити. Так, що може бути подібне до ножа? Ну, кажи, коротше. Серйозно? Тобто ми камінцем не могли розбити лампу, але ми можемо розбити тільки ось тут?
Ну, це якісь, чесно, несерйозна справа. А чому камінцем не можна розбити лампу? Ну, це буде вдрузки, це буде різати. Окей. Най буде. Да, ми теж шуці, що ми не могли камінцем розбити. Нам потрібні були саме твої послуги. Блін, як ти б'єш оцю штуку? Слазь, давай. Чому не можна було камінцем розбити лампу? Чому? Це питання буде тепер тривожити мене довго. Так, пішли. Я не можу, як він тусить. Так, пішли, пішли. Так, пішли різати. Так, тепер вгору. Давай лізь, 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 лізь. Та лізь давай. А це що таке ми можемо взяти? Він тільки що тут показував, що щось може взяти. Ні, не може. Він мене дурить. От, не соромно. Так, наріж. Чому камінцем не можна? Так, підніми пігулки на дерево. Єее! Так, знайди нову деталь, щоб полагодити механізм. Ну, давай. Опа. І полетіло. І зараз воно прилетить вгору. Опа. Оце тобі на. Вони нас зараз їдять. Тікай, тікай, тікай. Тікай, бо з'їдять. Ще й не помітять, подумають, просто кору гризуть. Ого. Ого. Кар-кар. Аби не померла. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що ти за людина така? Ти бачив, що з вороною сталося? Да-да. Масштабна подія. Ой-ой-ой-ой-ой. Угу. Переможець. Щось я не зрозуміла, до чого це призвело. А, все, ми будемо подорожувати. Все зрозуміло. Нам не потрібно більше працювати. Ми поїхали. Да, чи ні? Дочекайся другої частини. Все ясно, все ясно. Далі буде. Ну, взагалі, прикольний фінал. Це тільки початок великої подорожі. Наша маленька команда вже працює над другою, більш амбітною главою. А цікаво, як давно це було, і чи дійсно є друга. Так, Лупімут і багато чувачків. Так, поки вони будуть... О, Шерлок Мопс! Я поняття не маю, що тут роблю. Він найголовніший актор. Так, да. Що хотіла сказати? Гра прикольна, мені сподобалось, як ну, була така затравка про подорожі з самого початку, потім було, як можна здійснювати подорожі, нам розказала блоха, і потім, як фінал зафіналився. Ну, коротше, ви зрозуміли, що маю на увазі, що... ми зафіналились не так, як нам спочатку гра казала, а прямо пішли за мрією. Ось. Класна гра, рекомендую. І вам пограти, напишіть, як вам, чи сподобалося, які загадки вам здаються неможливими, які здаються навпаки занадто легкими, що довго ми тут вовтузилися з ними. Ось. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і всім до наступної зустрічі. Ба-ба! Бонус. Бонусом хотіла додати, що ми відкрили майже всі досягнення, крім розумник та довгий. Довгий – це треба грати майже 3 години, а розумник – це треба не використати жодної підказки. Ого, жодної підказки – це сильно. Це дійсно треба бути не просто розумником, а ще й дуже уважним, тому що можна пропускати всякі ці різні гілочки.
Ну, все. Бонус закінчився. На цьому все. Тому, як там, грайте. І потім пишіть свої враження.